Сьогодні відбувається другий фестиваль домашніх улюбленців в місті Чернівці. Він відбувається в рамках нашого проєкту. І задача фестивалю – це об'єднати всіх власників домашніх тварин, котів, собачок і всіх інших екзотичних тварин навколо ідеї «Відповідальний господар». Ми, чесно сказати, не готові до самого конкурсу, тобто представлення у нас як такого немає. Ми просто вирішили вперше прийняти участь і подивитися, що у нас вийде з цього. Ми знаємо одне, що наш Фунтик найкращий. Він дуже радіє, коли хтось приходить до нього, зразу кидається, починає гавкати, від радості навіть хвостом виляє. Він, коли плескаєш і сидиш і плескаєш, то він біжить до тебе. І він зразу ж показує свої кісточки. Собачки, яких тут роздають, це представники наших громадських організацій міста Чернівці, це волонтери, які забирають собачок, яких покинули на вулицях, і безкоштовно роздають людям. Ми так само в першу чергу спрямовуємо наші заходи і сили всі для того, щоб люди не звертали увагу дуже багато на породу, а брали безпритульних собак додому. Це зменшить кількість безпритульних на вулицях, і крім того, собачка безпритульна – це показник доброти і щирості людини справжньої, а не просто того, що вона прагне за якимось модою чи за якимось трендом і хоче собі просто гарну іграшку.